ні в кого не було причин навмисне спалити ваш клуб. Де гроші, чмошні? Не чіпайте мене, ну! Помер Максим Хорошко. Є Бог на світі. Юля, що там було? Хороший свідок, але, на жаль, мертвий. Залиш мою дівчину у спокої! Я не вбивала нікого і клуб не підпалювала! Бо я не вірю, що це моя дитина! Під час розтину я помітив ось це. Вони погрожували його наступного разу вбити. Не знаю, як саме загинув партнер батька Максима. Здається, вона дуже не хоче цієї зустрічі. Вітаю, я Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. Сьогодні 2001 рік. У нічному клубі «Турбо» сталася жахлива пожежа. Через кількість жертв та їхній статус справу доручили головному слідчому управлінню у місті Києві. Розказати про ці трагічні події мені допоможуть безпосередні учасники розслідування. Тодішні міліціонери Валерій Кур та Руслан Сушко, а також кримінальний психолог Андрій Семенець. Саш! Саш, де ти? О, Господи, де вихід? Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Макс, привіт. Привіт. Де інші? Всередині там хлопці працюють. Зрозуміло. Я так розумію, вони задихнулись. Добре, що хоч живцем не горіли. Більшість так, судячи з того, в яких позах вони померли. Слухай, а пожежні коли свій експертний висновок обіцяють? На днях. Але я хочу, щоб ти сам все ретельно перевірив. Макс, зрозумій, пожежна інспекція буде або валити все на свого інспектора, який за хабаря видав дозвіл, або, якщо вони всі пов'язані, відмазувати його і підтасовувати результати. Сергій Миколайович, тут і так все зрозуміло. Пожежних виходів тут немає. Модулі гасіння не працюють. Будматеріали легко займисті. Дивно взагалі, як цей клуб раніше не згорів. Капітан Карасьов. Це було не прохання. А стосовно власників клубу так. Я їм не заздрю в будь-якому разі. Зекономили. 15 погибших и 20 с травмами различной степени тяжести – слишком дорогая цена за служебную халатность. Кур Валерій Степанович, начальник ГУБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. Одна из потерпевших, Юлія Приходько, находилась в реанімації між жизнью і смертю. Ми не знали, що іменно вона стане для нас бесценным свидетелем. Модули гасіння не працюють. Слідчим не вдалося зв'язатися з власником клубу. На запитання відповідав виконавчий директор. Скажіть, останнім часом ніхто не погрожував власникам? Та ні, я би нічого ніби такого не помічав. Веніамін Ісаєв, 42 роки, виконавчий директор нічного клубу. Тобто ні в кого не було причин навмисне спалити ваш клуб? Знаєте, божевільних вистачає. У вашому закладі порушено всі правила пожежної безпеки, які тільки бувають. Чим ви це поясните? Все мало працювати в нормі. Ви ж бачили те, що написав пожежний інспектор? Ха-ха-ха!
Привіт, Макс. Привіт. Добре, що ти зайшов. Ось документи загиблих, які збереглися після пожежі в клубі. Тут гаманець із банківською карткою і є ще перепустка на роботу. Угу. Тобто два прізвища нам вже відомі. Так. А тепер дещо цікаве. Здається, його біля барної стійки знайшли. Так. Тіло не сильно обгоріло, і тому я помітив ось це. А мені все спокою не давало. Чому він не намагався тікати? Можливо, і клуб підпалили, аби приховати вбивство? Можливо. Можливо. Добре, Макс. Віддавай балістам на експертизу. Добре. А де інші тіла, які забрали з клубу? Вони поруч, у сусідній секційній. Тоді викликай родичів на опізнання. Так, шеф. Це решки. Прикраса, яка вважається жіночою. У такий спосіб прикрашали себе ще стародавні люди. В наш час це побутує в аборигенів Австралії та Африки. В Україну мода на проколоті вуха прийшла з інших європейських країн. Масовим цей вид пірсінгу стає приблизно з 2006 року. В нашій історії ця прикраса стала прикметою на впізнанні. Вже наступного дня родичі загиблих упізнали тіла тих, хто постраждав під час пожежі. У судово-медичній лабораторії залишився тільки один загиблий. Боже. Пізнаєте його? Так, це Максим. Віта Кулішенко, 22 роки, дівчина загиблого. А ви впевнені, що не помиляєтесь? Це може бути і схожий хлопець. Ні, він нещодавно зробив собі пірсинг. Я впізнала цю сережку. Ходімо. Це був той самий чоловік, в тілі якого криміналісти знайшли кулю. Сушко Руслан Миколайович, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Ним виявився 27-річний Максим Хорошко, син впливового бізнесмена і чиновника Івана Хорошка. Знайомі характеризували хлопця як розбещеного мажора і марнотратника. І без того резонансна справа ставала ще більш гучною. Не поясните, чому Максима шукали лише ви, а не його батько? Ну, з Максимом проживали разом, і я знала, куди він пішов. А з Іваном Петровичем у нього були складні відносини. Чому? Тому що Максим потрапляв у неприємності, а Іван Петрович потім його з них виплутував. А ви знаєте, які в нього зв'язки? Тобто батько він не зовсім байдужим був, так? Звісно. Максим намагався завоювати його повагу. Стати незалежним. Наприклад? Максим почав займатися бізнесом, щоб не залежати грошима від батька. Ну і як? Вдалося? Та ні. Івану Петровичу ще більше довелося втручатися. То грошима допомогти, то з податковою вирішити питання. А можливо, у Максима були вороги? Можливо, хтось хотів його вбити? Знаючи його характер, кожен другий, хто його знав. Наприклад, хто? Наприклад, той же самий Бурий. Бурий – представитель так называемой еліти преступного мира. Известный авторитет. Интересен тем, что он никогда ни под кого не прогибался, не шел ни на какие компромиссы и договоренности. Он мог наехать на любого влиятельного человека, в том числе на бизнесменов, у которых была достаточно серьезная крыша. Девушка погибшего рассказала нам много интересных подробностей. Так, справа були. Товар сьогодні привезли. Так що кицю я скоро буду. Та все ніштяк.
Ти нічого не готуй. Ввечері сходимо кудись. Ні. Все, бувай. Алло, малло. Бабло приготував? Ну, я ж сказав, що платити не буду. Окей, немає питань. У тебе з математикою, мабуть, не гаразд. Зуб даю, відстегнув би за дах, дешевше було б, ніж це все. Наступного разу зроблю таке ж саме з тобою. Ну і що, Максим, погодився на зустріч? Та якби ж то. Навпаки. Написав заяву в міліцію, але міліція не допомогла. А що ви маєте на увазі? Як обіцяли, бандити повернулися. Цього разу вони зустріли його на вулиці. Привіт, пацанчик. Думав, ми жартуємо? Бурий порожняк не гонить. Де гроші, чому ж? Не чіпайте мене, ну! Вони погрожували його наступного разу вбити. Ну, я можу повірити, що бандити Бурого вбили жертву, але навіщо палити клуб? Можливо, ми це нарешті з'ясуємо. Скажіть, будь ласка, а це звичайна ситуація, що Максим поїхав розважатися без вас? Ні, у нього там зустріч якась була, напевно, по роботі. А з ким саме? Ви знаєте? Ні, не сказав. Бурого взяли у розробку. Та інших версій слідчі й не мали. Ми були впевнені, те, що сталося, інших жертв пожежі не стосується. Тим більш цинічним видавався цей злочин. Для приховання одного вбивства кілер позбавив життя ще 14 осіб. Я хочу побачити його. Вашого сина вже впізнала його дівчина. На жаль, сумнівів немає, це він. Іван Хорошко, 50 років, бізнесмен, батько загиблого Максима Хорошка. Хто? Ота пиявка? Вона йому ніхто. Ви мали прийти до мене. Вона була його нареченою, і мені здалося, що її горе щире. А як же? І тепер потрібно буде шукати іншого багатенького хлопчика, щоб тягнути з нього гроші. Ви через це посварилися з сином? Не зовсім. Я життю його вчив. Щастя йому бажав. Хотів, щоб поряд з ним була щира і порядна дівчина. Мені здається, ви говорите про когось конкретного. Так, була така дівчина Світлана. Щира, скромна. Я був спокійний за сина, поки він був поряд з нею. І що сталося? Що-що. Максимові скромні, швидко надоїдали. Йому потрібні корисні шалави, такі як ця Віта. А ви знали, що кримінальний авторитет Бурий погрожував вашому сину? Що? Ні, я не знав. Чому погрожував? Дах пропонував, а Максим відмовився. Слухай, капітане, я там все, що потрібно. Людей, гроші, дістань цього гада. Його провину ще треба довести. Тому у нас така злочинність. Добре ж ви працюєте. Чорт з вами. Я сам з ним розберуся. Не сумнівайтеся. Я співчуваю вашому горю, пане Хорошко. Але краще не робіть дурниць. Вважайте це офіційним попередженням. Міліціянти припускали. Іван Хорошко, впливова людина зі зв'язками та армією охоронців, утративши найголовніше в житті єдиного сина, цілком був здатний влаштувати маленьку війну заради великої помсти.
Слідчі боялися, що бізнесмен залє столицю кров'ю. Вечірка в нічному клубі закінчується пожежею. Гинуть 15 людей. На перший погляд, причина полягає в банальній недбалості власників, які знехтували всіма правилами протипожежної безпеки. Та незабаром у тілі одного з загиблих знаходять кулю. Ще більш підозрілою справа стає після того, як установлюють його особу. Це син впливового чиновника та бізнесмена. Слідчі з'ясовують, що загиблому останнім часом погрожував один із серйозних київських бандитів. Фу, ну і спекотно сьогодні. Миколаївич, я пробив цю Світлану, колишню дівчину жертви. Так. І що? Ти хочеш розповісти, які біси водяться у Тихому болоті? Не зовсім. У Дніпровському РАКСі зареєстровано свідоцтво про народження на ім'я Вадима Максимовича Сидоренка, 99-й рік. Світлана вказала Максима як батька. Дивно, а чому ж Хорошко старший не знає про онука? Він же про нього так мріє. А ще там є свідоцтво про смерть цієї дитини, датоване липнем 2000-го. Печінкою відчуваю, треба десь тут копнути. І що це нам дасть? Зараз усі сили потрібно кинути на пошуки Бурого. Знаєш, Олю, а я згодний з Пашою. Тому план дій такий. Ти, Олю, їдеш до Світлани і розмовляєш з нею, як жінка з жінкою. Вона тобі більше розкаже. Ну, а на тобі, Паша, Бурий? Зрозумів. На особистому що? Після розлучення з донькою мало бачуся. А в неї зараз такий складний вік. Модним словом називається пубертатний період. Хвилююся за неї. Знати б, чим вона живе, що її цікавить. Проси її в кіно. Потім в кафе. Морозиво поїсти. Дівчата це люблять. Можливо, вона поговорить з тобою. Відкриється. Добре. Я обов'язково на вихідних спробую. А зараз мені потрібно до криміналістів. Добрий день. Добрий день. Майор міліції Ольга Кудрявцева. Хочу поговорити із Світланою. О, Господи, а Світи немає. А що сталося? Помер Максим Хорошко. Ха, є Бог на світі. А ви бажали йому смерті? Та ні. Проходьте, я зараз розповім. Проходьте. Тим часом оперативний співробітник вирішив зустрітися з міліційним інформатором. Валентин Міняйло на прізвисько Копійка, 28 років, міліційний інформатор. Давай, Копійко, розповідай. Не вбивав Бури вашого пацанчика? Звідки така впевненість? Хлопець впертий, відповів відмовою, поводив себе борзо. Якби відповів відмовою, Бури, може, зразу й замочив би його. Так, давай конкретніше. Хлопець не дуже кмітливий був. Та коли братани йому пояснили, погодився на пропозицію. Так, а Бурий? Ну, а Бурий – людина діла, йому ці дешеві понти ні до чого.
нашим убивати курку, яка буде нести золоті яйця в общак. Общак. На жаргоні – гроші кримінальників для спільних потреб. Ми не закінчили. Я поспішаю. Щось ти борзий став. А ти що, звик тримати нормальних пацанів на короткому повідку? Дивись, аби не обірвався. Все, бувай, начальник. Він кинув її вагітно і вважав, що вона через дитину хоче його одружити на собі. Це було не так. Та ні, вона його кохала. А він навіть дитину не визнав. Вадимчик народився хворий такий, з пороком серця. Йому так багато треба було нам грошей на лікування, на операцію. Максим допоміг? Ні. Світлана його так облагала. Але він знову вирішив, що вона його дурить. Не думала, що так важко буде. Нічого, донь. Так завжди, поки маленькі, впораємось. Я тебе сама виростила. Бачиш, яка дівчинка гарна вийшла. Все буде добре. Вже прокинувся. Ти коли-небудь вгамуєшся? Як ти зайшов? Двері відчинені. У мене інша. Забудь до мене дорогу. Максим, він може померти. Рятуй Вадимчика, будь ласка. Ти взагалі мене чуєш? Я не куплюся на цю дешеву виставу. Я кажу правду, чому ти не віриш мені? Бо я не вірю, що це моя дитина. Максим. Так все. Я більше не хочу тебе не бачити, ні чути. Я піду до твого батька, він допоможе. Заодно і про онука дізнається. Якщо ти хоча б наблизишся до мого батька, то тебе і твого байстрючонка якось ненароком зіб'є машина. Максі! Стояти! Це зрозуміло? Максим не хотів, щоб батько довідався про дитину. Той би змусив його піклуватися про неї. Що ми тільки не робили? Позичали гроші, але всю суму так і не встигли позичити. Вадимчик помер. Світлана звинувачувала Максима у цьому. А вже ж, адже він винний був в цьому. Жінка, яка втратила дитину, часто довгий час знаходиться у стані відчаю. Семенець Андрій Вікторович, старший психолог головного управління МВС України у місті Києві. Головний спеціаліст відділу Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Частіше за все вона звинувачує саме того, хто не допоміг їй у скруті і здатна на помсту кривдникові задля власної душевної рівноваги. Берета. Італійський армійський пістолет. Входить до десятки найкращих у світі. Один із найбільш поширених і відомих у світі пістолетів. Надійний, перевірений часом. Берету використовують армії, поліція і спецпідрозділи багатьох країн. Цей пістолет користується великою популярністю на цивільному ринку зброї, але має й мінуси. Зручний не для всіх через надто широке руків'я. Тож берета – скоріше чоловіча зброя, аніж жіноча. Саме з цього пістолета стріляли у Максима Хорошка. Та, як виявилося, не лише в нього. Ну, здивуй мене. Ось куля з тіла Максима Хорошка. Випущена з пістолета «Беретта». І ти задля цього мені телефонував? Це ж не новина. Так, я знаю. А ось інша куля з іншого тіла. Упізнаного як Олександр Корчинський. Який теж вважається жертвою пожежі? Так. Ці кулі абсолютно ідентичні. І точно випущені з того самого пістолета.
Якщо кілер хотів бити Хорошка, то навіщо вбивати іншого? Це плутало нам усі карти. Сашко Корчинський став випадковою жертвою, чи саме він був мішенню? І чи ці двоє якось пов'язані між собою? Ми продовжили відпрацювання попередніх версій і почали збирати матеріали для нових. Щось я не вірю копійці. Бурий запросто міг замочити Максима. Міг, але інша жертва. Зв'язку між ними не встановлено, тому ж, можливо, вони і не знали один одного. Я більше схиляюсь до версії шефа. У Світлани були більш вагомі мотиви убити Максима. Беретта – незручна для неї зброя. Це чоловічий пістолет. Ось і я про це. Вона ж не професійний стрілець. Могла банально промахнутись. І пожежу вона теж влаштувала. Так, а це… Де воно? Ага. Це цікаво. Копія паперів клубного кадровика. Світлана Сидоренко 2 місяці як працює у клубі офіціантом. А ти молодець. Вмієш козирі з рукава витягувати. Може, ще щось приберегла? Приберегла. О. Так, за освітою вона інженер. Це, звичайно, не хімік, не електрик. Але тим не менше, як знешкодити протипожежну електроніку, вона знає. Ти з нею вже розмовляла? Ні. Мені не вдалося з нею зустрітись. Здається, вона дуже не хоче цієї зустрічі. Пожежа в нічному клубі забирає життя 15 осіб. Серед загиблих – син впливового чиновника. Однак він загинув не через пожежу. Хлопця застрелили. Бандит, якого запідозрили в розправі, виявляється непричетним до злочину. Однак бажати смерті Максимові Хорошку могла його колишня дівчина, яка народила від нього сина. Мажор не визнав дитину. А невдовзі немовля померло від тяжкої хвороби. Незабаром слідство заходить у глухий кут. У тілі іншої жертви пожежі також знаходять кулю. Загиблі між собою не були знайомі, а застрелили їх з однієї зброї. Невдовзі оперативники розшукали Світлану Сидоренко. Вона і справді уникала зустрічі з міліцією, тож на деякий час переїхала до подруги в інший район міста. Але навіщо? Чому дівчина влаштувалася працювати саме в той клуб, де полюбляв відпочивати її колишній? Чому саме того фатального вечора її не було на роботі? І це далеко не всі запитання, які виникали в слідчих до Світлани Сидоренко. Світлано, чого ховаєтесь від міліції? А про що мені з вами розмовляти? А, наприклад, про те, що ви робили в ніч, коли була пожежа у нічному клубі. З 8 до 12 вечора. Ваша зміна була? Так, я була на роботі. І чому ж я вас не бачила серед постраждалих чи серед свідків? Ви не поясните? Пішла раніше. Пішла раніше? Який цікавий збіг. А чому пішли? Побачила того покидька і не захотіла стикатися з ним. Попросила дівчат мене підмінити. Це ви про Максима говорите? Так. А зброєю ви володієте? Чому ви питаєте? Його що, застрелили? Відповідайте на питання. Ніколи навіть в руках не тримала. Я вас прошу проїхати зі мною. Машина чекає там. Мене що, затримано? Ні, але якщо ви зараз будете чинити опір, я буду сприймати це як зізнання у провині і поїду за ордером. Добре, я поїду з вами. Після вас.
Тим часом журналісти розвивали власні версії. Наприклад, що пожежа пов'язана з помстою Хорошку старшому, відомому бізнесменові. За рік до того кілер убив його бізнес-партнера. І ось тепер сина. Преса не вважала це збігом. Якщо обидві кулі випущені з однієї зброї, то цілком природні, що вбивство Максима пов'язане з бізнес-партнером його батька. Шеф! Ти маєш на увазі вбитого хлопця з нашим Висяком? Саме так. Олю, ну, на відміну від журналістів, ми маємо не тільки враження справляти на аудиторію, але й мати підстави та докази. Тому будуть вагомі підстави, будемо вважати. Перепрошую, товариша полковнику, термінове повідомлення від керівництва. Знайшли труп Бурого. Вам треба під'їхати на місце. Я йду допитувати Світлану. Мы были почти уверены, убийство авторитета – это месть Хорошко-старшего за смерть сына. Но мы не были уверены, что именно Бурый застрелил Максима. Да и в отношении Ивана Хорошко у нас не было никаких доказательств. Вы вбили Максима Хорошка? Ні. Але ви бажали йому смерті? А вже ж. А якби ваша дитина через нього померла? Ви б не бажали? Так. Ви чинили якісь дії, які могли призвести до пожежі в нічному клубі? Ні. Мене там навіть не було, коли це сталося. Спитайте Семена охоронця. Він бачив, як я йшла. Семена охоронця. Хороший свідок. Але, на жаль, мертвий. Він загинув, рятуючи людей із нічного клуба. Що? Якщо ви не винна. Ні, не винна. А чого ви тікали від нас тоді? Ось саме тому. Саме тому і тікала. Я не винна, чуєте? Я не вбивала нікого і клуб не підпалювала. Ухмий день сьогодні. Щось я забігався. Чаю? Так, залюбки. Печиво домашнє. Це цікаво. І смачно. Дякую. Як пройшла зустріч із донькою? Знаєш, ми так класно провели час. Тому дякую тобі за слушну пораду. Ми тепер кожні вихідні будемо проводити разом. Я рада. Тільки не запрацьовуйтесь. Добре. А зараз про роботу. Це від балістів. Тепер ми можемо висовувати припущення. Стосовно чого? Кулі з клубу абсолютно ідентичні тим, якими було вбито бізнес-партнера Хорошка старшого. Георгій Оганесян? Точно. Ми все більше розуміли, що ко всім нашим убійствам має відношення Хорошко старший. І навіть розуміли мотив преступления – месть, но не исключали и защиту от давления, которое он испытывал в последнее время. Приходьте, будь ласка. Дякую. Скажіть, вам ніхто не погрожував останнім часом? Ні. Чого ви запитуєте? Вип'єш? Я на службі. Може, трошки? Ні, дякую. Скажіть, можливо, на вас хтось тисне, вимагає щось зробити, чого ви не хочете? Розумієте, у кожного чиновника знайдеться хтось, хто щось від нього хоче. Можливо, є хтось, хто може вам за щось мститися? Можливо, але ніхто на мене не тисне і ніхто мені не погрожує. Цікаво, такі ж питання мені ставили після смерті Гаріка. Так,
Його і Максима вбили з однієї зброї. Відповіді Хорошка-старшого були підозрілими. Тож слідчі знову допитали всіх можливих свідків та постраждалих, які вижили в тому жахливому пеклі. Але нічого нового почути не вдалося. Однак залишався неопитаним ще один свідок – Юлія Приходько. Дівчина могла щось бачити або чути того вечора, коли сталася пожежа. Детективи з нетерпінням чекали, коли Юлія отямиться в лікарні. І цей день настав. Доброго дня. Як вона? Говорити може? Дівчина дуже слабка, тому не втомлюйте її. Думаю, пару хвилин у вас є. Дякую. Юлю, я з міліції, я б хотів задати вам декілька питань. Скажіть, де ви були, коли почалася пожежа? Біля барної стійки. А чи бачили ви там цього хлопця? А ось цей хлопець там був? А що вони там робили? Ви пам'ятаєте? Все, будь ласка, вийдіть. Пацієнти, які пережили важкий стрес, часто страждають на посттравматичні розлади. У них погіршується сон, підвищується тривожність, інколи виникає агресія. Бувають випадки, коли людина навіть втрачає пам'ять. Юлія Приходько перебувала певний час без свідомості у приміщенні з сильним задимленням, що могло негативно вплинути на клітини її головного мозку. Тому Юлія могла і не згадати, що відбувалося того трагічного вечора. Треба поставити біля її палати охорону. Миколаївич, так в нас людей немає. Паш, так треба знайти. Тому що якщо вбивця дізнається, що вона жива і може говорити, він обов'язково за неї прийде. Так може вона і не бачила нікого? Можливо. Можливо, але дізнаємось тільки тоді, коли поговоримо з нею. Тому це саме той випадок, коли треба перестраховуватись. Так, Радов. Добре, зараз зайду. Макс, привіт. О, привіт. Ще щось знайшов? Знайшов, але не одразу. Там дах обвалився, а він у купі попелу був. Це цікаво. І що ж ти там знайшов? Беретта. Той самий? Так. Офіційно не зареєстрований. Наші балісти стверджують, що обидві кулі було випущено саме з нього. І та, якою вбили Оганесяна? Так. А що дактилоскопія? А тут ще все якось дуже дивно. Що саме? Розумієш, на пістолеті відбитки тільки двох людей. Максима Хорошка і Олександра Корчинського. Так зачекай, вони ж жертви. В них стріляли з цього пістолета. Отож. І, судячи з якості відбитків пальців, кілер навіть не протирав зброю. І взагалі, виходить, що після них пістолета ніхто не торкався. Ми спитали буквально состояние шока. Ми не знали, як це розуміти. На пістолеті відпечатки пальців жертв. І більше всього пальчиків, принадлежащих Максиму, сину чиновника. Возникло предположение. А. Пістолет принадлежав Максиму. Б.
Пистолет не принадлежал ему, но Максим долгое время пользовался им. В палату нікого не впускати. Юля, доброго дня. Доброго. Як ви? Вам краще? Так, дякую. Розкажете, що ви бачили в клубі перед тим, як почалася пожежа? Все, що пам'ятаю. Минулого разу нам так і не вдалося з вами поговорити про ці фото. Може, спробуємо ще раз? Давайте. Вам знайомі ці хлопці? Це Саша, мій хлопець. Я на нього чекала в клубі. Іншого я не знаю, та він поруч сидів. А твоя дівчина знає, що ти тут не сам? Ну, звісно, я тут з діловим партнером. Будьмо. Тим паче, навіщо мені обмежуватись однією дівчиною? А хіба ви з нею не збираєтеся дружитись? Чоловіки, полігамний народ. Давай не будемо про неї, а? Давай краще про тебе, ти така гарна, ну? Та невже. Ну окей, мені пора, ще побачимось. Куди? Завжди, завжди. Я думаю, ми ще з тобою кудись поїдемо, розважимось. Давай. Іншим разом. А де в цей час був ваш хлопець? Я не знаю. Він пізніше підійшов. Слухай, відвали, а? Ух ти яка! Я ж бачу тобі сумно. Давай я можу розважити. Кажу тобі, я чекаю на свого хлопця. Так я твій хлопець, ось він, ну! Це вже не смішно. Відвали від дівчини, придурок. О, ти хто такий? Вирішив врятувати принцесу від злого дракона, чи що? Останній раз тобі кажу, залиш мою дівчину у спокої! Та ти що? Що, герой? Хочеш ще? Ти мені ногу прострелив! Та ти що? Давай, давай! Уб'ю нахрен! За секунду все запалало. Почалася паніка. Було дуже сильне задимлення. І натовпом мене просто винесло звідти. Я загубила Сашу. Та я мала його знайти. Він поранений був. Потім мене збили з ніг, і далі я вже нічого не пам'ятаю. Юль. Заспокойтеся. Ви ні в чому не винні. Убивство було трагічною випадковістю. Зрозумілою стала і причина пожежі. Та найголовніше, завдяки цій справі у нас з'явився шанс зрушити з мертвої точки розслідування вбивства Георгія Оганесяна, компаньйона Івана Хорошка. Та, на жаль, ми досі не розуміли, як до цього причетний Максим і його зброя. Дякую, що приїхали. Сідайте. То про що ви хотіли поговорити? Батько Максима наполіг, аби я швидше звільнила квартиру. Із задоволенням це зроблю. Але і мовчати більше не буду. Те, що я вам зараз розповім, думаю, дуже вам допоможе. Слухаю вас. Річ у тому, що я знаю, як саме загинув партнер батька Максима по бізнесу. Гарік Оганесян? Так. Пару місяців тому Максим випив зайвого і розповів мені, що Хорошко-старший задумав вбити свого партнера. Через бізнес? Так. Він хотів зібрати собі все. Максим дізнався про це випадково і вирішив вислужитись перед батьком. І його батько знав про це? Так, і навіть не намагався цьому запобігти. Тоді Максим і вбив Оганесяна. Якби не пожежа, ми про це ніколи і не дізналися б.
За замовлення вбивства свого бізнес-партнера Іван Хорошко дістав 10 років позбавлення волі. Його причетність до вбивства кримінального авторитета Бурого довести не вдалося. Керівництву нічного клубу також не вдалося уникнути покарання. Власника Костянтина Орюпова затримали в аеропорту, коли він намагався вилетіти за кордон. Докази у звинуваченні були беззаперечні. За злочинне недбальство, що призвело до смерті людей, Орюпов дістав 8 років позбавлення волі. Виконавчий директор Ісаєв – менше – 3 роки. Стільки ж дали інспектору пожежного управління, який за хабаря закрив очі на порушення правил пожежної безпеки. Це була історія одного злочину. І я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.